Новоскипна хода, вона завжди означала собою, що історично, що це не просто акт протесту, це свого часу під Новоскипами воїни йшли на боротьбу і освітлювали в темну пору доби, вони освітлювали собі дорогу. Тобто це ми тим самим показуємо, що ідеї Бандери, вони не забуті, вони присутні зараз і вони, як можливо, навіть в сьогоднішній день вони найбільш актуальні, оскільки зараз ми бачимо всі ті наслідки ліберальної політики, яка відбувалася на території України. Відкритий і висвячений сьогодні пам'ятний знак, камінь з меморіальною табличкою, а в подальшому планується встановлення пам'ятника провідника української нації.